У США викрили російського шпигуна. Ним виявився бразильський студент. Віктор Мюллер Феєрайра про це повідомляє The Washington Post, З'ясувалося, що насправді це оперативник російської розвідки Сергій Черкасов, родом із Калінинграда. Він збирав дані про реакцію Білого Дому на нарощування російської армії перед війною в Україні та мав намір обійняти посаду в міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Натомість відбуватиме 15-річний термін за підробку документів.